В Румунії автобус з українцями зіткнувся з легковою машиною. 8 людей травмовано. Аварія сталася неподалік міста Браїла на сході країни. Як повідомив румунський телеканал ТВР, автобус зіткнувся з авто, яке вискочило на зустрічну смугу і злетів з дороги в поле. В автобусі був 51 українець, за кермом автівки – 59-річна жителька Констанци. Поліція порушила кримінальну справу. За словами директора департаменту консульської служби МЗС Василя Кирилича, 6 українців відвезли до лікарні. Решту доправили до місця призначення 2 іншими автобусами. Автобус з громадянами України зіткнувся на зустрічній смузі з легковим автомобілем. Автобус повертався з Сербії за маршрутом Сербія-Одеса-Дніпро. 5 громадян України було доставлено до лікарні швидкої допомоги міста Браїла з метою проведення обстеження і надання допомоги. Потім ще звернувся один громадянин України за допомогою. За інформацією лікарів, постраждалі знаходяться в незадовільному стані. Водій автобуса потребує оперативного втручання.